Десь приблизно коло тисячі доларів, тому що ціни приблизно такі. На одяг дитячий, на медикаментозні засоби. Я працювала в Греції, там народ, простий, звичайний народ, має 1000 євро в місяць. І вони скажуться, що їм погано живеться, що їм не вистачає. А пенсіонер має 700 євро. То є страх і ужас, яке життя прийшло на Україні. І народ біжить куди може, бачите, Чехія, Греція, Італія, Росія. Хто куди може, туди тікає. Правду роблять, бо іначе гинеш. Так, мінімум 4-5 тисяч. Я маю 1187 гривень, в тому числі діти війни доплата. Ну, як можна прожити на такі гроші? Лікарства скільки стоять, а ми не можемо без лікарств жити. Для пенсіонера хоча б треба 2,5 тисяч. Хоча б треба, а для молодих – ото саме менше 6. Оскільки в нас людина троє в сім'ї, я думаю, що не менше 10 тисяч, тому що хлопець-школяр, там треба і до школи здавати, і одягтися, і поїсти більше. Я думаю, 4-5 тисяч, в середньому десь, для простого і людини такої, як я. Хоча б 5 тисяч, аби прогодувати, прокормити свою сім'ю. Тяжко жити, звісно, не доходить. Ком послуги виплатити, садик 350 гривень. Я тепер йду за роботу, слухайте, зарплата така, не руки мліють, плечі мліють за 1500 гривень, то ужас єдин. Я не знаю, що там роблять держава, бо то невозможно. Люди одно одного будуть вбивати на вулицях, ви розумієте, до чого ми йдемо. То багато треба. На все підняли ціну. На бензин, на хліб, на продукти, на все. Пенсія 1000 гривень, то що? Дуже тяжко прожити.